Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Про наслідки ракетного удару по місту Кривий Ріг, а також про ситуацію з відновленням водопостачання сьогодні поговоримо з начальником Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситинченко. З нами на відеозв'язку. Пане Євгене, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Да, добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, якою нині є ситуація, трагічний ранок для жителів Кривого Рогу. Росія вчергове поцілила ракетами по людях та їхніх домівках. Що зараз там відбувається? Так, о 9 ранку ці рашистські організми вчинили черговий терористичний акт по нашому місту, Криворізького району, місто Кривий Ріг. Дві ракети влучила, одна ракета влучила в житловий будинок, 9-поверхівка, і в один же навчальний заклад. Зараз до сих пір тривають рятувально-пошукові роботи, розбирають завалля, служби ДСНС з першої хвилини працюють невпинно, незважаючи на всі загрози для життя, тому що 9-поверхівка, там обвалилося все, що вище 4-го етажа, повністю одне крило впало на цей 4-й поверх. І там до сих пір тривають роботи. На превеликий жаль, 53 людини отримало поранення, і на цю хвилину вже 5 людей загинуло, серед них 10-річна дитина. Троє людей в тяжкому стані знаходяться в лікарні. Серед поранених є діти 4 і 9 років. Роботи тривають, ситуація така тяжка, але ми тримаємося, тримаються всі криворіжці, ми, як місто Криворіг, сталеве серце України, і витримаємо. Це, на превеликий жаль, не вперше здійснюється на нашій території. І маємо такий негативний досвід, і знаємо, що робити. Всі люди, які постраждали зараз, там розгорнуті штаби, надається всіляка допомога, в кого вибиті щитки, вікна, надається матеріали для того, щоб хоча б тимчасово закрити вікна. Люди, які втратили житло, будуть розміщені, надана їм буде вся необхідна допомога. Працюють лікарі, працюють психологи, надається і також і психологічна допомога людям, тому що ситуація надтяжка, під завалами можуть бути рідні. То працюють усі служби, працюють всі на містах. Пане Євгене, ви говорите, що пошуково-рятувальні роботи зараз ще тривають. А от наскільки високою є ймовірність, що під завалами ще можуть бути люди на цей час? Ще висока є вірогідність, що під завалами є люди, тому що там, де навчальний заклад був, це 9 ранку, люди були на вулицях і в тому приміщенні був магазин, і там, можливо, були люди знаходилися. Ще завали не розібрані, тому що повністю всі 4 поверхи впали на 1-й поверх, і там зараз ще працюють і крани, тяжка техніка, вся необхідна техніка є на місці, тож сил та засобів досталь, але... А от, власне, куди звертатися людям, помешкання яких зруйновані чи пошкоджені, на яку допомогу від держави, обласної, районної влади вони можуть розраховувати? До місцевої влади, територіально, де знаходяться ці будинки, вони звертаються, і їм буде надана вся необхідна допомога, і все, що потрібно, їм буде надано. Це ми маємо такий вже досвід. Досвід маємо, вже не вперше це таке надається, вся допомога. Тож все буде добре. Всі люди, хто постраждав, отримають і матеріальну допомогу, і всю іншу. Так, дійсно, досвід трагічний. От, власне, ракетний удар по Кривому Розі 13 червня. Чи всі мешканці зруйнованих будинків і квартир отримали відшкодування? Яка ситуація пройшла вже? Так, хто раніше постраждали, люди вже отримали грошову допомогу, і вони повністю вже дехто купив собі житло, і все мають необхідне. Влада всім забезпечила людей. Власне, чи багато взагалі втрат от саме серед цивільного населення у Кривому Розі та районі з початку повномасштабного вторгнення? Сотні будинків зруйнованих за ці півтора роки, коли ворог стояв близько біля Криворізького району, щоденно ми були під обстрілами. Найбільше постраждала Зелендольська, Широківська і Апостолівська громади. В Апостолівській громаді зруйновані всі навчальні заклади, в Зелендольській громаді дуже багато
зруйнованих приватних будинків, також постраждали сільхозпідприємства, жодного цілого сільхозпідприємства на території Зеленодольська не залишилось. Всі були повністю зруйновані, ангари, техніка, це страхіття. А от ті громади, про які ви розповідаєте, які тривалий час були під обстрілами, ми знаємо, що багато людей на той час виїхало, евакуювалося. Чи всі вони вже зараз повернулися і чи вдалося всім їм відновити, відремонтувати пошкоджене житло? Так, після того, як звільнили Херсонщину, правий берег, люди максимально швидко повернулись і практично всі повернулись до своїх будинків, відремонтували. Вже майже рік, що скоро буде, як звільнили Херсонщину, то люди вже живуть повноцінним життям. Звісно, ще наслідки деяких масштабних таких руйнувань є, але вони поступово ремонтуються. Також і держава допомагає, власна військова адміністрація. Дуже багато допомоги дає і волонтерські рухи. У нас волонтери такі, знаєте, найкрутезніші, тільки після менше години пройшло після прильоту по приватному будинку, вже стоять і Червоний Хрест, і наші криворізькі волонтери надають всіляку допомогу. Тож ми, українці, така, знаєте, згуртована нація, і разом завжди йдемо до перемоги, і разом долаємо всі скрутності і складнощі. І це дуже добре. Разом єднаємося, гуртуємося і йдемо, як ви кажете, разом до перемоги. Майже два місяці минуло з тих пір, як росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію. Сотні тисяч мешканців Дніпропетровщини залишилися без централізованого водопостачання. Ми знаємо, що скрутно і в деяких громадах Криворізького району. От якою є ситуація станом на тепер? Де найскладніше, у яких громадах? Зараз у нас на території району дві громади повністю без централізованого водопостачання. Це Вакулівська і Грушівська громада. Майже з перших днів вони без води. Там здійснюється підвіз питної води, технічної води, бутильована вода підвозиться. Також завдяки допомозі від держави, від військової обласної адміністрації, звісно, тут же ж поруч і волонтери. На останній території за графіком, але вода присутня в самому місті Кривий Ріг. Також вода є. Жорстка економія, не завжди тиск достає до верхніх поверхів, але вода повністю є і централізована, вона подається. Також задля ліквідації цього наслідку реалізується 4 проекти по відновленню водопостачання, 2 яких з них вже запустились. Один завдяки компанії ArcelorMittal, яка запустила свій водогін і наповнює наше водосховище, але там незначний приток води, але він вже йде в плюс. І ще один такий в нас проект запустився, також наповнюється. Тобто ми вже на сьогодні маємо хоч який-то, але невеликий, де приток води вже до нашого водосховища, який 3 місяці майже вичерпувався і жодного туди краплі води не поступало. Один проект запускається вже для відновлення Грушівської громади і Апостолівської громади водопостачання. Через пару днів, я сподіваюся, якщо все добре, він запуститься. І самий основний державний проект, який контролює і наш особисто президент, цей проект запуститься найближчим часом, який дасть можливість покрити всі 100% потреби нашої питної води Криворізького району і міста Кривий Ріг. Зараз на нашій території проживає майже 1 мільйон мешканців, це і внутрішні переміщені особи збільшили кількість проживання. То працюємо цілодобово, комунальні служби і всі підрядні організації виконуються то з водою. Як проблеми є, але вони вирішуються. Пане Євгене, ви говорите, що зараз будується магістраль і водогін, Інгулець-Південне. От на вашу думку, за найкращими прогнозами, я не знаю, коли може закінчитися реалізація проєкту, чого чекати, на що розраховувати людям? Чи можна взагалі робити такі прогнози? Людям, розумію кожного, тому що сам проживаю тут і відчуваю ці всі потреби водою. Людям потрібно трошки почекати, і все буде добре. Щодо коли він запуститься, кожен з нас хоче, щоб він якнайшвидше, хоч і завтра запустився. Але дуже великий об'єм роботи, і я думаю, що знаєте, такі прогнози робити тяжко, але я думаю, що пару місяців він запуститься.
Люди зараз активно і на Нікопольщині, і в Криворіжжі взялися будувати скважини, але якщо я правильно розумію, вода ж там вона не придатна для споживання. От якою є ситуація з водоочисними системами? Хто вам у цьому допомагає, хто підтримує? Так, звісно, зараз очисні станції надають, і держава надає, і обласна військова адміністрація, от Фапосово, в Гречаних Водах стоять станції, які вже запущені, працюють і очищають воду і подають. Щодо скважин, так, буримо скважини біля критичної інфраструктури, не буду говорити де, тому що ці ж організми відразу можуть запалити свої ракети, але ми вишукуємо різні варіанти для того, щоб забезпечити водою населення. Забезпечимо. Усі будуть, як говорить наш президент, з питною водою. Це питання, яке технічно можна вирішити. Сил та засобів досталь. Звісно, що на ці всі проекти потрібен час, який, знаєте, як завжди, не у нас в обмаль. Але щоденно, цілодобово працюємо на цьому напрямку. А от як у таких умовах працюють підприємства? Чи всі працюють? Аграрії, виробники сільськогосподарської продукції? Що з технічною водою? На нашій території Криворіжжя сільхозпідприємства дуже невелика кількість задіяна під полив. Основному зрощування йде на суходолі і залежить тільки від погодних умов. Врожайність – це більш Херсонська область, яка 90% під полива. А в нас таких проблем незначні є, я ж кажу, господарство. Якщо вже заговорили, так. За підприємства, які працюють на території Криворіжжя, звісно, вони це металургія, яка дуже залежить від води, і зараз вона працює в економному режимі, і зимою у нас були проблеми з енергетикою, економили, зараз проблеми з водою, але при реалізації основного державного проєкту підприємства запрацюють на 100%. Пане Євгене, якщо вже заговорили про аграрний сектор, зараз жнива у розпалі. Росія оголосила, що зупиняє участь у зерновій угоді, яка дозволяє, власне, експортувати українське зерно з чорноморських портів. І це проблема, ми розуміємо, не тільки нашої області, не тільки вашого району, це є проблема для всієї України. От як бути аграрієм? Куди дівати зерно? Можливо, будувати зерносховище? Який вихід із ситуації? І як ви підтримуєте аграріїв у цьому напрямі? Звісно, як і минулого року, проблема з вивозом продукції стоїть гостро. Але на сьогодні, завдяки роботі нашого президента, вивоз зерна збільшений суходолами, залізна дорога вивозить, то завдяки цим всім проєктам потихеньку зерно вивозиться, цінова політика також краще, ніж минулого року. Крупні підприємства мають зерносховище, є куди складувати зерно, перероблюють зерно, знаходять інші варіанти переробки і реалізації цієї продукції. Щодо врожаю, непоганий, кращий врожай, ніж минулого року у нас на території. І ситуація з посівом і збиранням врожаю, звісно, набагато краще, ніж минулого року, тому що минулого року ми з аграріями збирали під обстрілами. Посівна кампанія була також, ви знаєте, що сільхозгосподарство працює цілодобово, весняні польові роботи. Вночі не могли працювати, бризкати на рані, не могли згідно з тих часових проблем, які в нас були на території, дуже багато було обмежень і замінування. Завдяки оперативній роботі знову ДСНС ті всі забруднені території при межі Херсонської області розміновані. Зараз всі площі наших орних земель нашого району засіяні на 100%. І зараз вони прибираються і оброблюються, і на наступний рік готовляться. Звісно, проблема з вивозом зерна дуже гостро стоїть, але сільхозники знаходять різні варіанти вивозу, я ж кажу, і реалізації, і переробки зерна. Тож хотілося б набагато краще, але ми віримо нашому президенту, що він це питання вирішить. Все буде добре. Скажіть, будь ласка, якою нині є ситуація на територіях, де відійшла вода після підриву Каховської гідроелектростанції? Чи фіксуються випадки мародерства у Криворізькому районі? Я про чорних копачів. І що робиться місцевою владою задля того, щоб зберегти ось ці археологічні, історико-культурні цінності? Ну, у нас територія
Грушівської, Апостолівської, Зеленодольської громади межує з Каховським водосховищем. Там ситуація повністю контрольована. Служба безпеки України, поліція, патрульна поліція здійснює охорону цих заходів. У нас немає випадків мародерства і ситуація повністю абсолютно спокійна по цьому напрямку. Тож тут проблемних питань на що цього немає. 1 вересня вже скоро, досі точиться дискусія офлайн чи онлайн, а враховуючи ситуацію, яка сьогодні сталася у місті Кривий Ріг, коли ракета влучила прямо у навчальний заклад, я думаю, що тепер сумнівів у батьків буде ще більше, вести дітей до школи чи ні. Як бачите ситуацію, чи підуть діти до школи? І, власне, якою є ситуація з укриттями в освітніх закладах Криворізького району? На цю хвилину, звісно, питання укриттів дуже гостро стоїть, але ми з цим вже давно працюємо і ведуться ремонтні роботи, і там, де немає укриттів, їх будують, там, де є, вони ремонтуються. І ми плануємо, ну, на цю хвилину планували, скажімо так, що буде заняття офлайн, багато батьків погоджуються, щоб діти навчалися в школах. А як воно буде до 1 вересня, ще попереду місяць, може наші збройні сили звільнять цю територію, ми вже будемо з перемогою. Будемо сподіватися, що так станеться якнайшвидше. Не лише Дніпропетровщина, не лише Криворізький район, а й вся Україна пережила зиму у складних умовах. Ми гарно вже підготувалися, закупили і генератори, і павербанки, і ліхтарики, і свічки, все. Хотілося б, щоб цієї зими нам не знадобилося це все. І, власне, от як готується влада до нових блекаутів і до нових викликів з боку нашого непередбачуваного сусіда? Всі, скажімо так, критичні інфраструктури, які забезпечують нам комфорт і світло, і газ, мають, на превеликий жаль, досвід минулого року і цієї зими, як ми прожили в тих блекаутах. Вони урахували ці всі моменти і, звісно, зроблений запас різних запчастин, різних приладів для того, щоб був безперебійно було світло і газ, і вода. То я вважаю, що ми підготувалися дуже добре, і якщо навіть будуть якісь там обстріли, але я думаю, що ми переможемо того часу до зими, це 100%. Переживемо і цю зиму. Перш ми пережили ту зиму, коли були не готові, а коли готові і очікуємо, то ми знаємо, що робити, то все буде добре. Пане Євгене, взагалі які настрої у людей? Ну, зрозуміло, що сьогодні такий трагічний день. А от знаєте, про що хочу запитати? Зараз складається таке враження, що у людей виникло якесь таке звикання до сирен, до тривог. І не всі вже поспішають ховатися, не всі поспішають бігти до укриттів. І знову ж таки, скоро новий навчальний рік, і діти вже трішки якось так, дивлячись на своїх батьків, розслабилися. Так, звісно, люди, на превеликий жаль, звикли до цих моментів, які, як ви говорите, і сирени, і... На жаль, відеозв'язок обірвався. Я нагадаю, з нами скайпом на зв'язку був начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Говорили ми про наслідки ракетного удару по місту Кривий Ріг та проблеми з водопостачанням. Це ЄТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий» OpenTV Media.